Вперше в історії южницька команда зіграла у національному фіналі з баскетболу 3-3. Змагання проходили 15 вересня у Києві. Участь взяли 17 команд з усієї України. Наші хлопці увійшли до плей-офф та дісталися чвертьфіналу, де зустрілися з київським колективом. Протягом матчу южниці поступалися 8 очок. Команда зуміла вирівняти ситуацію, проте завершити матч перемогою не вдалося. Поступилися южниці з мінімальною різницею – 19-18. За показником залікових очок южницький колектив «Новел» посів 5-ту сходинку. Поїхали ребята такі, як Станіслав Алексейчик з моєї команди, мій одноклубник по прошлому сезону, це вже класичний баскетболі. Анісімов Олег, це місцевий парень, всі його знають тут в Южному. Максим Коломієць, теж відомий уличний баскетболіст в Южному. Ну і я. Груповий етап дуже легко пройшов. Ну, мені так показалось. Хоча состояние було не в лучшому образі, тому що після дороги. Я по своїй ігрі скажу, що я много ошибок зробив, дав забити легкі очки з фолом, тим більше в стрітболі, в вуличному баскетболі це недопустимо. Ну, і опять же ж, в плані формату проведення площадки зі мною, це дійсно було такий хардкор. Потому что это нестандартная площадка была, когда кольцо на одном уровне во всех градусах находится, там под 45 или с угла. То есть площадка была сделана на проездной части, а проездная часть она неровная. То есть, соответственно, площадка тоже неровная. Слід відзначити, що часу на підготовку у южниців майже не було. Склад команди обирали в останній день перед самим виїздом на змагання. Мы с общими усилиями с Южинским исполкомом, баскетбольным клубом «Химик» и Федерацией баскетбола «Южного» пытались организовать поездку даже двух команд, взрослой команды и Ю-18 юношей. Они тоже у нас, южинские ребята, прошли в финал УСЛ, получили путевку, но там, к сожалению, не удалось собрать состав. Южинская команда никогда не участвовала в финалах, и таким образом было вот так вот... Интересно отправить ребят в Киев на такой довольно уникальный ивент, потому что в этот раз это был не просто такой финал Украинской стрельбольной лиги, это, можно сказать, был суперфинал, то есть объединенный финал чемпионата Федерации баскетбола Украины по баскетболу 3-3 и Украинской стрельбольной лиги. И, собственно, само событие, оно ознаменовало довольно-таки исторический момент в украинском баскетболе, объединение двух мощных организаций, которые направят свои усилия на развитие баскетбола 3-3 в стране, и я думаю, это приведет нашу страну к большим победам в этом спорте. А тим часом сезон вуличного баскетболу добігає кінця. Організатори готують завершальний стрітбольний турнір у Южному. Змагання приурочені до 40-річчя міста. Відбудуться вони 29 вересня на проспекті Миру. Початок реєстрації о 9-й годині.